Автопарк обласної екстренки віднині поповнився Софією – багатомісним автобусом. Це другий не лише в Україні, а й у Європі. Такий до сьогодні був лише у Львові, каже керівник служби швидкої Ігор Фесун. Автобус для того, щоб можна було привозити одночасно декілька критичних важких пацієнтів. І для цього тут є все необхідне. Від ліфта до реанімаційних ліжок. Тому у нас тут влаштований, монтований апарат для штучної вентиляції легень, монітор для моніторингу пацієнта, який ми можемо визначати і тиск, і пульс, і сатурацію. А ще кисневі балони та обладнання при зупинці серця. Як працювати в такому автобусі минулого тижня тренувалися у Польщі, розповідає фельдшер Дмитро Нехаєнко. Як правильно розмістити хворих? Логістика співпраці між лікувальними закладами і медичним персоналом, можна сказати, евакуаційного автобусу. І вся інша допомога потерпілим під час транспортування. 17 сидячих місць та 4 ліжка. Загалом автобус може вмістити 2 медичні бригади та щонайменше 12 пацієнтів. Ці автобуси будуть застосовуватися в тому випадку, коли хворі потребують негайно якогось хірургічного втручання або надання медичної допомоги якихось лікувальних закладах, які більш зараз мають можливість їм це надавати. Тобто перевезти хворих від одного лікувального закладу в інший лікувальний заклад. Водій пан Юрій до швидкої вже мав досвід водіння автобусів, тож з новим транспортом, каже, уже знайшов спільну мову. Машина дуже маневрена, дуже м'яка, хороший взор. Пересуватися трасами буде зручно, а от у місті можуть виникати труднощі. Бо вона ще трошки люди не розуміють, якщо йде скоро з мигалками, там із сиренами, вони дуже пробують. А це скажуть, ну такий автобус поїхав, що це за автобус, вони ще ж не бачили і не знають. Ну будуть привикати. Ідея таких евакуаційних автобусів виникла через збільшення кількості перевезень пацієнтів по Україні та за кордон. За словами керівника обласної екстренки, це спільний проєкт нашого та норвезького урядів за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ці автобуси є унікальними і експериментальними. Ми починаємо їх працювати в процесі експлуатації, вони будуть допрацьовані. Це велика як відповідальність, так і реально велика честь. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.